Доброго дня, шановні колеги. Людмила Федорівна, чуєте? Людмила Федорівна. Дуже погано чути. Зараз чути, добрий день. Добрий день, добрий день. Чую вас. Може звук трошки включити більше у себе? Вже чути? Вже чути. Шановні колеги, до складу постійної комісії з питань екології та раціонального використання природних ресурсів входить 8 депутатів. На сьогоднішньому засіданні присутні 5. Таким чином кворум є, і ми можемо розпочати нашу роботу. Матеріали до розгляду і порядок денний засідання комісії вам був надісланий, і ви мали змогу з ними ознайомитись. Тож, шановні колеги, хто за затвердження запропонованого порядку денного, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Приходимо до розгляду питань, винесених на засідання нашої комісії. Наступне питання про виконання регіональної екологічної програми «Екологія 2023-2026» за перший квартал 2024 року. Колеги, я нагадую, що 20 лютого 2022 року затверджено регіональну екологічну програму екології 2023-2026. Управління екології і природних ресурсів обласної державної адміністрації, до речі, це передбачено і програмою, і передбачено планом роботи Волинської обласної ради, що квартально надає облдержадміністрації і нашій комісії інформацію про хід виконання програми. Наша ж комісія здійснює поточний контроль за ходом реалізації програми шляхом заслуховування на засіданнях нашої комісії. Принагідно нагадаю, що в листопаді 2023 року були внесені зміни до Бюджетного кодексу України в частині спрямування під час воєнного стану, залишку коштів спецфондів, в нашому випадку обласного фонду охорони навколишнього природного середовища або екологічного фонду, на потреби обороноздатності країни. Тобто у випадку невикористання залишків коштів вже не буде як колись, вони будуть спрямовуватись на потреби оборони. Тобто так званих перехідних невикористаних коштів не буде. Потрібно відзначити, що у 2023 році управлінням екології і природних ресурсів була проведена відповідна робота з виконавцями, наслідком якої були уточнені залишки і перерозпреділені на виконання інших природоохоронних заходів. Таким чином, ви всі пам'ятаєте, кошти обласного екологічного фонду на виконання природоохоронних заходів у 2023 році були освоєні в повному обсязі. Тобто маємо 100% реалізацію природоохоронних заходів і проєктів за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища у 2023 році. Колеги, пропозиції щодо розподілу коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища на виконання у 2024 році природоохоронних заходів склали 5 мільйонів 350 тисяч. Пропозиції управління екології щодо розподілу коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища та виконання природоохоронних заходів розглянуто, зокрема, і на засіданні нашої комісії – та погоджено 14 березня 2024 року. Ну, а тепер, напевно, детально про хід виконання регіональної екологічної програми за перший квартал, тобто в січні-березні, інформує. До речі, користуючись нагодою, шановні депутати, хочу представити нового очільника, нового начальника управління екології і природних ресурсів облдержадміністрації Герасимчук Лесю Володимирівну. Вона сьогодні присутня у нас. Питання? Ну, напевно, сам, будь ласка. А по попередня робота ваша, де ви працювали, щось знайоме? В державному підприємстві служби місцевих автомобільних доріг Волинської області. Оксана Грицюк. Все, питання. Дякую.
Шановні колеги, я просив би детальну інформацію відносно виконання, прохід виконання природоохоронних заходів у 2024 році. Вікторія Євгенівна, ви будете? Так, з вашого дозволу. Перше засідання Лесі Володимирівни, ознайомлюється. Нормально, нормально. Відповідно до програми, на 2024 рік заплановані кошти 35 мільйонів 990 тисяч гривень. Проведений аналіз за перший квартал 2024 року, зазвичай він є непоказним у виконанні природоохоронних заходів, суми виконання невеликі, але потім півріччям і до кінця року йде перевиконання навіть нашої програми. В першому кварталі виконавцями відповідальними заплановано кошти в сумі майже 14 мільйонів гривень. Виконання становить трошечки більше 6 мільйонів гривень. Тобто, якщо дивитися до програмних показників, то це 17%, а до запланованого 44%. Виконувались заходи по охороні раціональному використанню водних ресурсів, атмосферного повітря, рослинних ресурсів і тваринного світу. Трошечки використані кошти по відходам. І ще поки що немає виконання по збереженню природно-заповідного фонду і по екологічних заходів, ну, які стосуються освіти, науки, моніторингу. Кошти державного бюджету, як вже останні років, мабуть, 6, не виділялися на виконання нашої програми. Хоча, наприклад, регіональний офіс водних ресурсів звертався до водагентства на свої потреби, на покращення стану гідротехнічних споруд, на капітальні ремонти меліоративних каналів, ну, в зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом кошти їм поки що не виділялися. Вони сподіваються, що до кінця року, можливо, щось буде. Кошти обласного фонду, які розподілені розпорядженням голови від 18 березня 2024 року, номер 119 про затвердження переліку природоохоронних заходів, розподілені таким чином, що на управління екології виділені кошти 772 тисячі 800 тисяч гривень. Тобто нам в цьому році потрібно внести зміни до регіональної схеми формування екологічної мережі у Волинській області, враховуючи, що, ну, відбувся інший поділ районів, потім зміна законодавства, потім деякі об'єкти природно-заповідного фонду упорядковуються, ну, виносяться межі в натуру і створюються нові, це треба просто упорядкувати. Завершується виконання експериментального проєкту по обміну лампочок розжарювання. Оце, що Укрпошта приймала від населення лампочки звичайні і на енергозберігаючі їх міняла. Тут передбачено 172 тисячі 800 відповідно до договору, який пролонгований ще в минулому році. Той залишок, що був в Укрпошті, станом на сьогодні вивезений. Чекаємо акти виконаних робіт і тоді будемо проплачувати. Швидше за все, от з цієї суми буде якийсь залишок, який ми потім зможемо розподілити на інші заходи. Крім того, очікується прийняття національного плану управління відходами до 2033 року. І згідно законодавства, після прийняття цього плану, нам потрібно буде внести зміни до регіонального плану нашого управління відходами. На це кошти також передбачені і вже розпочато роботу. От зараз якраз проходить нарада по кластерному типу з Володимирським кластером, тобто громади між собою обговорюють, яким чином вони хочуть бачити цей регіональний план, яким чином будуть вибудовувати місцеві плани, де будуть сміттєсортувальні лінії і так далі. Я думаю, що до того часу, як приймуть національний план, ми вже будемо орієнтуватися з місцевими громадами, яким чином побудуємо зміни до регіонального плану. Оці кошти на управління виділялися. Продовжуються роботи, які ми розпочали
за рахунок коштів обласного фонду по Берестечківському психоневрологічному інтернату. Тобто реконструкція каналізаційної мережі, в цьому році їм виділено також 1 мільйон гривень. Великий інфраструктурний проєкт каналізування села Пульмо і центральної частини СМТ Шацьк також продовжується те, що було не завершено, і так само виділені кошти на департамент інфраструктури облдержадміністрації, оскільки вони тепер виступають бенефіціаром цього проєкту. Всі інші, ну, ця сума складає на структурні підрозділи адміністрації 2 мільйони 954 тисячі 800 гривень, решта коштів з 5 мільйонів 350 тисяч, які складають 2 мільйони 395 200, розподілені між територіальними громадами. З метою контролю використання коштів громадами, так як ми робили це у попередні роки, розпочати моніторинг використання субвенції. Станом на сьогодні ще поки що фінансування жодною громадою не розпочато. Деякі громади вже передбачили на сесіях кошти місцевих бюджетів у якості співфінансування. Деякі планують на кінець травня провести сесії і передбачити кошти. Тобто по обласному фонду ситуація така. По коштах місцевих майже 2,5 мільйони використано громадами, з них більше 600 тисяч – це кошти фондів охорони навколишнього природного середовища. Як завжди, виконувались заходи по упорядкуванню, ліквідації сміттєзвалищ, передбачали кошти у відповідності до цього переліку обласного фонду на співфінансування субвенцій тут по природному заповідному фонду, по капітальних ремонтах каналів. Найбільше виконання в нас по охороні раціональному використанню рослинних ресурсів, там більше 5 мільйонів вже коштів використано, але це за рахунок того, що Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України», як завжди, щороку проводить заходи заліснення посів, посадка на землях Держлісфонду. Це власні кошти? Да, їх власні кошти, і за перший квартал вони заліснили майже 1000 гектарів і виконали робіт на суму більше 5 мільйонів гривень. Так виглядає виконання програми в першому кварталі. Сподіваюся, що коли завершиться перше півріччя, буде цікавіше виконання, будуть більше кошти, буде більше про що розказати. Дякую. Шановні колеги, чи буде запитання від Вікторії Іванівни? Не буде. Єдине, шановні колеги, ну перше, дійсно, тільки ми почали реалізовувати природоохоронні заходи, ще немає таких результатів, але я думаю, що ми такої схеми роботи будемо притримуватися надалі. Тобто далі управління екології має відслідковувати, моніторити хід виконання природоохоронних заходів. І коли ми чітко повинні пам'ятати, що тепер перехідних залишків немає, і коли будуть виникати якісь проблеми з виконанням заходів, чи будуть якісь вільні лишки, які можна, треба швидко, оперативно їх перерозподіляти і, в принципі, ефективно використовувати. Ми маємо використати кошти, точно вже більшого не буде проценту, ніж в минулому році. Ми маємо всі кошти використати, знаючи, в яких умовах ми сьогодні працюємо. І тоді ще одне. Ви відносно регіонального плану управління відходами. Торіна, ви знаєте мою позицію, я на всіх наших зібраннях з цього приводу завжди кажу. Дійсно, ми одна із тих областей, їх що там є, по-моєму, 5 чи там десь в таких межах, які прийняли регіональний план управління відходів в області. Але зрозуміло, що він практично не працює по одній простій причині, що немає державного фінансування. А державне фінансування десь там в межах порядка 50%. Ну, 40-50%. Ну, рано чи пізно, будемо надіятися, воно все-таки відбудеться. Але ми до того моменту повинні бути готові. Чому я це кажу? Бо до цього часу у регіональному плані управління відходами в Волинській області є 3 сценарії розвитку подій. Як на мою думку, ми мали, поки ми чекаємо, ну, скажімо,
коштів, чекаємо фінансування. Ми мали б з вами визначитись по якомусь, по конкретно по якому сценарію ми йдемо. Чи по кластерному типу, чи по принципу субрегіонів, чи по одному центральному полігону, відповідно, і сміттєсортувальних лініях, і полігонах по субкластерних територій. Тобто, я вважаю, цю роботу треба проводити. І якраз ініціатором має бути самоуправління, ваше управління. Тоді ми були б готові. Умовно, от я вам моделюю ситуацію. Умовно, завтра гроші появилися якимсь чином. І ми знову розпочинаємо роботу, ми не знаємо, як їх використовувати, бо у нас аж три сценарії розвитку подій. Якісь з них не забезпечують. Ну, це просто... Після останньої наради цієї робочої групи, так, які ми направили листи на громади, і всі зупинилися, ну, більшості зупинилися на другому, тобто по полігону, в кожному субрегіону. Кожному вони зараз працюють, от зараз йде якраз нарада по Володимиру. Добре, дякую. Шановні колеги, нема запитань до Вікторії Іванівни, так? Таким чином пропонується прийняти рішення нашої комісії. Інформацію Юрія Ройка, голови постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального використання природних ресурсів, Вікторії Тимощук, заступника начальника управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, та розглянувши матеріали щодо виконання регіональної екологічної програми «Екологія 23-26» за перше півріччя 2024 року взяти до відома. Рекомендувати управлінню екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації продовжити моніторинг освоєння коштів субвенції обласного бюджету місцевим бюджетом на виконання проектних заходів. Хто за такі рекомендації нашої комісії, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 20 жовтня 2021 року номер 9/12 про збереження розвиток природозаповідного фонду області. Це питання сесійне. І викликане воно буквально з вашого дозволу. Ми з вами в сесії обласної ради в 10 місяці 2021 року прийняли рішення відносно зміни меж гідрологічного заказника, ми вже це рішення прийняли, гідрологічного заказника місцевого значення Піщанський. Зміна меж була викликана тим, що згідно плану демаркації державного кордону між Україною та Республікою Білорусь була передбачена створення просіки шириною 5 кілометрів від кордону. Тобто, а просіка проходила якраз по території заказника місцевого значення Піщанський. Тобто, ми вилучали цю територію і компенсували іншими площами. Але, відповідно, до вказаного рішення, частина зміни площ стосувалося ДП «Шацьке учбово-досяне господарство». Це підприємство, до якого дотичний наш лісоколедж. І там, я не знаю, яким чином, чи можливо випадково, зокрема в 29-му кварталі був вказаний 29-й виділ. Чи це механічно сталося? 29,29. А 29-го виділу, 29-го кварталу Піщанського лісництва, у науковому ґрунтуванні вони відсутні, їх просто не було. Тобто вкралась механічна помилка. Вона не вплинула ні на площі, але є помилка. Тобто 29-й квартал не є тим кварталом, який вилучався з меж заповідника. Тому в зв'язку з цим пропонується наступний проєкт рішення обласної ради. Розглянувши проєкт рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 20 жовтня 2021 року про збереження розвиток природозаповідного фонду області, комісія вирішила схвалити проєкт рішення і рекомендувати до обласної ради підтримати проєкт рішення. Проєкт рішення звучить так. Внести зміни до рішення обласної ради від 20 жовтня 2021 року номер 9/12 про збереження розвиток природозаповідного фонду області, виклавши у новій редакції рядок 1
додатку перелік території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення, межі яких змінюються. Що додається? Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань обласної ради з питань екології, раціонального використання природних ресурсів. Тобто в цьому рядку вже не буде звучати 29-й виділ. Шановні колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. І наступне питання, це теж сесійне питання. Питання звучить таким чином. Про підтримку звернення Житомирської обласної ради від 7 березня 2024 року про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Чим було викликане це звернення? Житомирська обласна рада звернулася через асоціацію районних обласних рад. Також звернулися безпосередньо до нашої обласної ради. Суть їхнього звернення наступне. Ну, до речі, на щастя чи на біду, Волинь не має комунальних лісів. Свого часу, у 2011 році, комунальні ліси, які належали обласній раді площею понад 50 тисяч гектарів, були передані державі. Ну, не знаю, з яких міркувань, ну, це було 15 років тому. Депутати Житомирської обласної ради, ознайомившись із черговим проєктом закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України», то вже йде мова про акціонерне товариство, депутати вважають неприпустимим прийняття проєкту закону України в запропонованій редакції, оскільки окремі положення суперечать Конституції України, Цивільному кодексу України, Земельному кодексу України, Лісовому кодексу України та Закону України про місцеве самоврядування. Тобто, окремі норми, якщо простіше казати, окремі норми даного проєкту спрямовані на позбавлення територіальних громад власності на земельні ділянки лісогосподарського призначення з передачею в управління цього товариства, тобто Ліси України. І, до речі, я вже вам сказав, що ми не маємо комунальних лісів, а в ряді областей України, а таких областей 9, створені і функціонують відповідні комунальні лісогосподарські підприємства. Далі Житомирська обласна рада обґрунтовує, описує про своє підприємство. До речі, там лісів понад 300 тисяч гектарів. Там лісосіка, планова лісосіка майже така, як в Волинській області, в загальноволинській області. І відповідно, ми розуміємо, що це бюджетоутворюче підприємство і так далі. І, до речі, стаття 321 Цивільного кодексу України визначено, що право власності є непорушним. І ніхто не може протиправно позбавлений цього права, не може протиправно позбавлений цього права чи обмежений в його здійсненні. Зважаючи на викладене, проєкт закону порушує та позбавляє територіальні громади матеріальної фінансової основи, нівелює поняття власності як основи правової та демократичної держави, знищує результати реформи місцевого самоврядування та проведеної децентралізації, що є неприпустимим, особливо в умовах воєнного стану. І Житомирська обласна рада пропонує, я зачитаю оцю новелу, яка зараз в проєкті закону, і що вони пропонують. Новела звучить так. З дня набрання чинності цим законом всі землі та земельні ділянки лісогосподарського призначення вважаються землями державної власності та переходять до сфери управління акціонерного товариства ДП «Ліси України» на праві постійного користування, крім земельних ділянок лісогосподарського призначення. Дві крапки. Приватної власності, крім наданих установам природно-заповідного фонду постійне користування, крім внесених до статутного капіталу господарських товариств державної форми власності. Тому пропонується доповнити оцю новелу новим абзацом комунальної власності. Ну і крім комунальної власності. Шановні колеги, можливо,
когось були запитання з цього приводу, чи немає. Тому пропонується наступний проєкт рішення Волинської обласної ради. Перше. Підтримати звернення Житомирської обласної ради від 7 березня 2024 року номер 722 про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України. Додається. Надіслати рішення обласної ради Верховній Раді України, Кабінету Міністрів України. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію обласної ради з питань екології та раціонального використання природних ресурсів. Шановні колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую. Ну і дійсно крайнє питання. Різне. Чи буде депутатів різного? Не буде. Таким чином, порядок денний наш вичерпаний. Дякую за конструктивну роботу. Всього доброго.